Брами існують для того, щоб зачинятись, щоб берегти таємниці своїх господарів, щоб охороняти спокій міста, кварталу, двору від метушні гамори зовнішнього світу. Але іноді брами відчиняються, і ніколи не знаєш, яка таємниця чекає на тебе всередині. Ця брама майже ніколи не зачиняється. Щодня сюди приходить чимало людей, аби побачити зібрання предметів радянської доби. На цьому просторому подвір'ї дивним чином співіснують Шевченко і Маркс, відсвілі ікони і фривольні портрети, поламані меблі і килимки з лебедями. П'ятнадцять літ тому це було звичайнісіньке львівське подвір'я. Довжелезний балкон, сіра плитка під ногами, білизна на шнурках, облуплені стіни, самовдоволені коти і всюди сущі голуби. Аж поки не сталися події, котрі перетворили цей дворик на щось середнє між дешевою антикварною крамницею і блошиним ринком. А почалося все давним-давно. У 70-ті роки в цій кам'яниці жив молодий винахідник зі своєю дружиною. Вони завжди ходили разом, а вечорами мріяли про спільну подорож у Париж. Дві пристрасті – до омріяної жінки і до улюбленої праці, якийсь час мирно вживалися в серці чоловіка. Але, як це зазвичай буває, одна з них почала брати гору. Все більше часу проводив молодий винахідник у своїй майстерні і все менше з молодою дружиною. Сусіди все рідше бачили подружжя разом. І все частіше, раніше завжди веселу Марту, саме так її звали, саму й засмучену. І ось одного осіннього дня молодичка зникла. Причому не взяла з собою ані речей, ані одягу, нічогісінько. Її довго шукали – міліція, чоловік, родичі. Але зрештою не знайшли жодного сліду, ні найменшого натяку на те, що з нею сталося. Наш винахідник довго сумував, але за кілька літ змирився зі своєю втратою. Він ніколи більше не одружився, поринув у винахідництво і досягнув слід визнати – найбільших успіхів і визнання. Минало десятиліття. Одного ранку він зазирнув у дзеркало і побачив обличчя літнього чоловіка. Сиве волосся, глибокі зморшки, втомлені порожні очі. Він тяжко задумався і раптом збагнув, що з моменту зникнення Марти не прожив жодного щасливого дня. Та що там дня? Хвилини.
Винахідник міцно стиснув зуби, кулаки і рішуче попрямував до своєї майстерні. Він вирішив прожити своє життя інакше, а для цього повернутися в дні щасливої молодості. Одне слово, він почав будувати машину часу. Сусіди кажуть, що він тижнями не виходив із майстерні, а потім перестав з'являтися зовсім. Схоже, йому таки вдалося. Хоча, вочевидь, щось пішло не так. Коли сусіди викликали міліцію, відімкнули двері, то не побачили нічого. Ні винахідника, ні меблів, ні одягу, ні будь-чого, що про нього б нагадувало. Натомість уся оселя і майстерня були завалені якимось мотлухом часів епохи застою. Частину непотребу викинули, а деякі найцікавіші предмети вирішили залишити тут, у дворі, на згадку про ці таємничі події. Один із сусідів божився, що бачив того вечора у дворі молоду дівчину, дуже схожу на Марту. Але вір йому ніхто не йняв, бо хлоп любить закласти за комір. І саме того дня добряче хильнув. Схоже, машина часу, створена в цьому домі, продовжує працювати. Адже час від часу тут з'являються дивні, ніким ще не бачені предмети. Готові закластися, що годину тому цього конверта тут іще не було. А в конверті я знайшов цю дивовижну фотографію.